Головна мета проекту – створити на територіях чотирьох держав – Білорусі, Литви, Польщі та України – транскордонний туристичний маршрут. Насамперед, аби надати таким чином поштовх до розвитку туристичної галузі у напрямку популяризації вітчизняної культурно-історичної спадщини в Європі та світі. Тож, за словами ініціаторів проекту, його реалізація стане значним кроком на шляху євроінтеграції України. Це наш внесок в євроінтеграційний курс, який і згідно з законами України, і згідно з твердженням президента України, є на сьогодні безальтернативним шляхом розвитку. Тобто, створюючи і реалізовуючи проект «Шлях Єдемінвічів», ми ставимо перед собою задачу підкреслити той внесок, який наші предки, наші пращури зробили у ту європейську ідентичність, ті європейські цінності, які сьогодні є спільними для Європейського Союзу. Окрім того, вітчизняна туристична галузь сьогодні має неабиякий потенціал для економічного розвитку територій, тож майбутнє, кажуть спеціалісти, якраз за культурним туризмом. У цьому сенсі Хмельниччина – одна з найперспективніших областей України. На території області знаходиться більше 250 пам'яток археології, майже 2,5 тисячі пам'яток історії, в тому числі 4 національного значення, понад 350 пам'яток архітектури та містобудування, з них 230 національного значення. Обласна влада працює над реалізацією низки проєктів у галузі туризму. Ініціаторами реалізації проєкту «Шлях Гедеміновичів» на Хмельниччини виступили 5 міст – Кам'янець-Подільський, Заслав, Славута, Старокостянтинів і Меджибіж. Наступну зустріч члени асоціації запланували провести у литовському Каунасі напередодні довгоочікуваного вільнюського саміту. Тоді вони збираються передати звернення, аби залучитися у майбутньому підтримкою європейських лідерів. Анна Михайловська, Андрій Храбус для інформаційного випуску.